Вірус з Китаю. Понад 7 тисяч випадків коронавірусу вже зареєстрували у світі. З них 170 смертельних. Такі дані оприлюднило МОЗ на своїй сторінці у Фейсбуці. В Україні жодного випадку цієї інфекції не зафіксували, але заходи безпеки вже розпочали. Буковина також не стоїть осторонь, тут запрацював оперативний штаб. Більше знає Діана Бубряк. Історія раніше невідомого вірусу розпочалася у грудні 2019-го в китайському місті Ухань. Тоді там зареєстрували спалах пневмонії. Пізніше експерти виявили, що причиною захворювання людей став коронавірус, вакцини від якого наразі немає. Недуга почала набирати обертів. Окрім Китаю, її зафіксували ще у 17 країнах світу. Україна ж почала заходи безпеки. Лабораторні центри Міністерства охорони здоров'я працюють в штатному режимі і готові до збільшення обсягу, збільшення навантаження в разі, якщо така потреба виникне. Більшість регіонів України повною мірою готові до боротьби з цим захворюванням. З 26 січня в українських аеропортах почали проводити температурні скринінги пасажирів з Китаю. Включає цей прилад, відкалібровується. Зараз я вам продемонструю. Далі наводиться. І ми маємо результати температури тіла. І так проходиться з кожним, хто перебуває на борту літака. В разі, якщо в когось на борту літака виявлена підвищена температура тіла, то ця людина, а також 4 ряди вперед і 4 ряди назад, забираються до медичної служби. Хоча в Україні наразі випадків коронавірусу немає, фахівці зазначили, такі дослідження робитимуть після прильоту всіх літаків з Китаю. І аби не підхопити цю недугу, Всесвітня організація охорони здоров'я радить людям дотримуватися простих рекомендацій. Уникнення сукупчення місць, де сукупчується велика кількість людей, більш часте миття рук, можливе використання маски, якщо людина йде в місця загального користування. Якщо людина відчула якісь симптоми, грипоподібні симптоми, вона єдине, що вона має зробити, і в першу чергу вона має зробити, це звернутися до сімейного лікаря. Заходи безпеки розпочали й на Буковині. Декілька місяців тому створили оперативний штаб. До складу штабу входять провідні науковці Буковинського державного медичного університету, спеціалісти департаменту охорони здоров'я, також державної установи, обласний лабораторний центр, інфекціоністи, епідеміологи. Ми запросили до участі в штабі також керівників медичних служб відомчих. Відтак експерти зібралися за одним столом, аби обговорити можливі варіанти проникнення коронавірусу на Буковину. Хвора людина може приїхати на територію Чернівецької області через пункт пропуску, через державний кордон України. Ми знаємо, що область є прикордонною. Також це аеропорт. Якщо інформація про хворого вперше виникне у працівників Держприкордонслужби чи Державної митної служби, ця інформація в оперативному порядку має бути надана представникам закладів охорони здоров'я. Наталія Губко каже, цей штаб потрібен Буковині, аби бути готовими до вірусних атак, щоб у екстреному випадку всі відповідні служби спрацювали злагоджено та оперативно. Основні блоки цих заходів зводилися до транспортування, до госпіталізації пацієнта у безпечних умовах. Також ми обговорювали заходи безпеки медичного персоналу, забезпеченість засобами індивідуального захисту. Обговорили і надали до Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я інформацію щодо потреби у додаткових засобах індивідуального захисту. У Чернівецькому обласному лабораторному центрі кажуть, будуть і надалі співпрацювати з відповідними службами, аби у разі зафіксування коронавірусу в Україні Чернівецька область була готова вжити першочергові заходи. Діана Бубряк, Андрій Дорутюк, Чернівецький промінь.